вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам вітанечка на каналі «Сім нот свята». Сьогодні 30 серпня, і свою дорогу матусю, свекруху і любиму бабусеньку Гольча Світлану із села Підгірно вітаю з чудовим ювілеєм неповторними 55, люблячий син Віталій, невістка Катерина та онучок Назарчик. Наша дорогенька і ріднесенька, ми хочемо привітати і побажати ціле море справжнього людського щастя. Бажаємо довгих і прекрасних років життя, добра і злагоди на щодень. Бажаємо тільки хороших новин, а ще позитиву і радості, сімейного затишку та злагоди. Хай буде життя сповнене сили та терпіння, оптимізму і гармонії у всьому. А ще, рідні, хочуть побажати вам нев'янучої краси і міцненького здоров'ячка. Хай настрій буде прекрасним із самого ранку. Хай життя буде насиченим прекрасними подіями. І нічого і ніколи хай вас не засмучує. А близькі люди тільки радують теплими словами та добрими вчинками. Нехай буде світлим кожен день, наша дорогенька. А в серці панує любов і теплота. Бажаємо залишатися такою ж завжди прекрасною, мудрою і найкращою у світі. А ще хочемо додати і сказати те, що, можливо, не часто кажемо. Те, що любимо вас, матінко, просто безмежно. І хочемо побажати вам всього тільки найсвітлішого, що можна побажати найдорожчій у світі людині. Тож нехай пісня для найкращої матусі на землі пролунає прямо сьогодні з найкращими побажаннями від найдорожчих людей.